Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програму «СумДепо онлайн», яка ознайомить мільйону аудиторій нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Впродовж двох днів 5 і 6 листопада виставковий Іллінський центр Сумської торгово-промислової палати прийняв учасників традиційної вже шостої за ліком виставки «Абітурієнт-2018». Ця масштабна презентація ринку освітніх послуг, організована завдяки спільним зусиллям господарів виставкового центру «Іллінський», обласної ради та департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, об'єднала провідні вищі навчальні заклади Сумщини як 1-2, так і 3-4 рівнів акредитації, бізнес-школи, навчальні центри. Завітали на виставку «Абітурієнт-2018» і гості з сусідніх регіонів України, які розраховують зацікавити пропозиціями щодо вступу потенційних випускників загальноосвітніх шкіл нашої області. Ніхто нікого і ні в чому не обмежував. Різноманітні буклети і відеопрезентації, майстер-класи з перукарського мистецтва і демонстрація доволі складних електронно-механічних приладів, кулінарні шедеври і живе спілкування з тими, хто, бодай, трішечки загальмував кроки, проходячи повз стенд того чи іншого навчального закладу. І поки одні лише готувалися до зустрічі зі старшокласниками і випускниками загальноосвітніх шкіл попередніх років, агітаційна бригада Сумського педагогічного університету вже наповну проводила профорієнтаційну роботу. Наскільки це можливо в умовах дефіциту виставкових площ, презентувався потенціал і досягнення 4 навчально-наукових інститутів і 3 факультетів кузні педагогічних кадрів Сумщини. Тих, хто цікавився умовами вступу до навчального закладу, керівники окремих структурних підрозділів і випускових кафедр детально знайомили не лише з усім спектром пропонованих спеціальностей, а й з варіантами працевлаштування по завершенні магістратури. Звичайно, наголошували на тому, що в Сумському педагогічному університеті кожного року з'являються нові привабливі спеціальності. Звичайно ж, не соромилися хвалитися тими спортивними зірками, які навчалися в СумДПУ імені Макаренка. Цього дня перед стендом педагогічного університету були усі керівники вищого навчального закладу, які охоче спілкувалися зі школярами і їхніми батьками. Ніхто не давав жодних нереальних обіцянок. Всі запевняли, що вступ і навчання будуть абсолютно прозорими, студентське життя яскравим і незабутнім, ну а рівень знань випускників СумДПУ гарантує дипломованим фахівцям не лише пристойне, а й престижне, з огляду на перспективи нового законодавства про освіту, місце роботи. Лідер педагогічної освіти Сумщини, наш Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка, пропонує для абітурієнтів 2018 року широкий спектр спеціальностей. Це спеціальності 4 навчально-наукових інститутів і 3 факультетів. Сьогодні це 35 бакалаврських програм, 30 магістерських програм, 12 програм по підготовці кандидатів і докторів наук з правом захисту кандидатських і докторських дисертацій в наших 4 спеціалізованих вчених радах. Хочу сказати, що для вступників 2018 року є перелік сертифікатів для вступу, сертифікати 2016, 2017 і 2018 року будуть діяти при вступі в університет в 2018 році. Крім того, ми приймаємо студентів за скороченим терміном після училищ з дипломом молодшого спеціаліста на 2-річну або 3-річну програму бакалаврата. Також ми приймаємо випускників різних років, які мають освітній рівень бакалавра для вступу в наші магістратури на всі спеціальності, як за профілем бакалаврського диплома, так і за перехресним вступом. Будемо дуже раді і бачити вас всіх в нашому університеті, як абітурієнтів 2018 року, так уже і студентів 2018 року. У четвер, 9 листопада, коли Україна відзначила День української писемності та мови, студенти і викладачі СумДПУ імені Макаренка долучилися до написання всеукраїнського радіодиктанту Національної єдності.
Чи не вперше разом зі студентами різних курсів семи структурних підрозділів університету участь у написанні радіодиктанту Національної єдності взяли керівники СумДПУ імені Макаренка, ректор університету, доктор педагогічних наук професор Юрій Ляной і перший проректор, кандидат наук з державного управління, доцент Любов Пшенична. Відтоді, як Національна радіокомпанія України започаткувала цей мовно-патріотичний флешмоб, минуло 17 років, а кількість тих, хто приєднується до цієї акції, щороку зростає. При цьому учасниками написання вельми демократичного диктанту, без будь-яких шпаргалок і списування у сусіда, стають як ті, хто, маючи українське коріння, мешкає далеко за межами України, так і ті, хто в українських університетах реалізує свій потяг до знань. Продовж 20 хвилин доцент Інституту післядипломної педагогічної освіти Столичного університету імені Бориса Гринченка, відомий лінгвіст і педагог, диктор українського радіо Олександр Авраменко, диктував учасникам акції кілька речень під гаслом «Наші пісні». Їх, за словами творця тексту Всеукраїнського радіодиктанту Національної єдності, понад 300 тисяч. І кожен з цієї безлічі мелодій може обрати собі найдушевнішу і найулюбленішу. А чи знаєте ви, запитує Олександр Авраменко у одному з речень радіодиктанту, що в космосі першою прозвучала українська пісня «Дивлюсь я на небо»? Понад півстоліття тому її виконав наш земляк-космонавт Павло Попович. А чи відомо вам, продовжує автор тексту, що американцям і не лише їм важко уявити Різдво без «Джингл Беллз», пісні, слова якої покладено на музику славетного українського композитора Миколи Леонтовича? Наш Щедрик, до речі, своєю неповторною мелодійністю прикрашає такі відомі голівудські фільми, як «Гаррі Поттер», «Сам удома», «Забутий у Нью-Йорку». Наші пісні, підсумовує Авраменко, вже давно долають усі кордони без віз, бо в них жива душа народу України. Продовж кількох тижнів по завершенні радіодиктанту фахівці з українського радіо перевірятимуть грамотність написання цих речень, підбиваючи підсумки акції і визначаючи володарів обіцяних заохочувальних призів. Але справа, за великим рахунком, не у кількості тих помилок, яких ви припустилися на маленькому аркуші паперу. Не помилятися б нам з вами у значно важливіших акціях і проєктах, у виборі пріоритетів, вагомість яких для України важко переоцінити. У рамках заходів до Дня української писемності і мови профільна кафедра факультету іноземної та слов'янської філології педагогічного університету провела міжнародну науково-практичну конференцію студентів, магістрантів і аспірантів. Філологія, лінгводидактика, професійна комунікація в науковому дискурсі – така тема цього науково-практичного заходу, мета якого – обмін інформацією в аспекті сучасного мово-літературознавства, лінгводидактики, професійної комунікації в контексті цифрової доби, популяризація результатів науково-методичних досліджень студентів, магістрантів і аспірантів. А ще заохочення молоді до наукових досліджень в аспекті філології – методики навчання мови, літератури, лінгвоперсонології, менеджменту академічних, дослідницьких, освітніх проєктів, професійного лідерства в галузі досліджень. Символічно, що саме цього дня в Сумському педагогічному університеті у рамках заходів до Дня української мови стартував традиційний міжнародний конкурс її знавців імені Петра Яцика. На першому етапі визначать переможців серед студентів різних факультетів, а кращі з них представлять Сумський педагогічний на обласному етапі, який за традицією приймає саме кузня педагогічних кадрів Сумщини. На пленарному засіданні конференції молоді науковці-мовознавці представили цікаві доповіді щодо різних аспектів мови і літературознавства. Йшлося у них, зокрема, про образ-архетип як культурний код нації, про мовні засоби вираження комічного, на прикладі творчості Павла Глазового і нашого з вами земляка Григорія Єлишевича, про філософсько-екзистенційну наповненість жіночих образів у творах Марії Матіос. Згодом на 5 секційних засіданнях учасники науково-практичної конференції досліджували текст як об'єкт лінгвостилістичного, літературознавчого і методологічного аналізу. Зупинилися на актуальних проблемах лінгвоперсонології і лінгвопраксеології. Обговорили розвиток філологічних компетентностей учня, торкнулися проблем професійної комунікації. Словом, у день свята найспівучішої і наймелодійнішої учасники конференції доклали максимум зусиль, аби підтвердити правомірність фрази, яка прозвучала у доповіді однієї з учасниць.
Язиком ми говоримо іншими мовами, а рідною спілкується душа. У четвер, 9 листопада, на базі ресурсного центру професійного розвитку вчителів англійської, координатор якого – заступник декана факультету іноземної та слов'янської філології Наталія Голубкова, відбулася презентація програми обміну студентів вищих навчальних закладів. Назва її «Global UGRAD» – це програма культурного обміну, і реалізується вона Бюро у справах освіти та культури Держдепартаменту Сполучених Штатів, посольством США в Україні, організацією World Learning і підтримується американським урядом. Завдяки цій програмі здійснюється підтримка талановитих іноземних студентів, які мають можливість навчатися у Сполучених Штатах з метою поглиблення знань та вивчення американської культури і традицій. Студенти факультету ознайомилися з умовами конкурсу, вимогами до кандидатів і процедурою заповнення та подачі аплікаційних форм і документів. Участь у програмі Global UGRAD – унікальна можливість поглибити свої знання, презентувавши країну і вищий навчальний заклад на міжнародному рівні. Осінні шкільні канікули скауту центру «Сигнал» СумДПУ імені Макаренка цікаво і змістовно провели в Києві. За проєктом «Школа переможця» вони відвідали військовий ліцей імені Богуна в Боярці. Зустрілися зі столичними колегами-скаутами, побували у Євразійському бюро Всесвітньої організації скаутського руху. Крім того, юні сумчани взяли участь у мандрівці лінії оборони Києва під час Другої світової, відвідали планетарій, музеї, інші місця української столиці. Зокрема, стадіон імені легендарного тренера Валерія Лобановського і фан-клуб київського «Динамо». Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!